Дізнається, що ми його не послухали. Він же сваритиметься. А якщо не дізнається, то не сваритиметься. Гей, зайчику, стій! Ось, її треба витягти. Чекайте мене тут. Я повернуся. Ось. Хлоп'ята, хлоп'ята! Почекайте, почекайте!
Та відшипись нарешті! Та гати ж мене, Грім! Це карта піратських скарбів! Гейда шукати скарби! Повний вперед! Thank you.
Кіно без телевізора. Гей! Запрошую в кіно. Михасю, а навіщо сердечко? Мишко, ну розкажи! А, сердечко дарувати треба. Зрозуміленько. Зараз-зараз кому-небудь подарую. Спокійно. Зараз дістану. Михасю, ну у тебе тут і гармидер. Ось, твоє сердечко знайшлося!
Любов, любов. Ти дзвони мені, дзвони. Шановні телеглядачі, вітаємо! В ефірі наша щотижнева програма «Здоров'я». Сьогодні нашою темою є профілактика стресу. Оскільки рекомендовані способів релаксації за 10 хвилин. Сядьте в крісло, розслабтеся і спокійно відпочиньте. Або ж сядьте на зручний стілець і прийміть релаксаційну позу візника. Заваріть собі міцного чаю або зваріть кави. Розтягніть пиття на 10 хвилин. Намагайтеся впродовж цього часу ні про що серйозне не думати. Наповніть ванну не дуже гарячою водою і полежте в ній. У ванні виконуйте заспокійливі дихальні вправи. Зробіть глибокий вдих через холодні губи. Опустіть нижню частину обличчя та ніс у воду і потім дуже повільно видихніть. Не розв'язуйте свої проблеми, щойно повернувшись додому. Та ну тебе! Останні вдоми і розбитості – це дуже важко. А часом неможливо. Вихід зі скрутного становища вам буде легше знайти трохи згодом. Хочу! Гуляти в лісочку? Та там же ж вовки. Набираємо цифрочки. Переходить навик, довгий пас, штрафний майданчик. Набираємо.
Дивимо цифрочки. Набираємо цифрочки. А тепер чекаємо. Здрасте. Та від кого він там замкнувся? Скоро приїду. На чому він там приїде? Оце учудив. Клас! Ha ha ha!
зроблю я! Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку.